Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета, українська бавовна, Нептун. Це перша монета з цієї серії, яка буде присвячена українській зброї. Саме ця монета присвячена береговому ракетному комплексу РК-360МЦ «Нептун», який став справжнім проривом вітчизняної оборонної промисловості в розробленні та виробництві сучасної зброї. Саме з такого комплексу було знищено найбільший корабль ВМФ Росії в перші місяці повномасштабного вторгнення. На аверсі монети розміщено стилізоване зображення крейсера «Москва» з пробоїною в корпусі, який іде на дно після майстерного влучання в нього нашими військовими протикорабельними ракетами Р-360 «Нептун». Невразливий флагман Чорноморського флоту РФ зображено у вигляді паперового кораблика. На рубці корабля зображено абрис кремлівської башти із зубцями кремлівського муру, що розвалився, символізуючи крах імперських амбіцій Росії. Угорі ліворуч на дзеркальному тлі номінал монети, 5 та графічний символ гривні. Вертикальний напис року карбування 2024, малий державний герб України та напис «Україна». Унизу ліворуч логотип монетного двору НБУ. На реверсі монети зображено береговий мобільний ракетний комплекс «Нептун» у момент пуску ракети, прийнятий на озброєння Військово-морських сил ЗСУ, про що свідчить емблема вгорі ліворуч. Дзеркальне тло відображає стилізований тризуб Нептуна, бога морів, що символізує незламність українського духу, який влучно пронизує ворожі цілі. Праворуч угорі паралельно ракеті розміщено напис «Нептун». Фактичний тираж монети – 50 тисяч штук, хоча початково було оголошено про випуск 75 тисяч монет. Вийшла вона 12 квітня 2024 року. В онлайн-магазині НБУ продавалась вона за 121 гривню. До речі, в цьому році заплановано вихід ще двох монет з цієї серії – ВЛК-100 та БТР-4. Напишіть в коментарях, як вам ця монета і чи плануєте ви збирати цю серію. Ще у 2022 році була розпочата серія марок «Зброя перемоги» від «Укрпошти», і до першого блоку увійшла марка з зображенням комплексу «Нептун». Також була марка, присвячена потопленню Москви під назвою «Руський воєнний корабль. Все. Смерть ворогам». На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.